Я особливий. Це дуже важливе відчуття, яке бажано отримати від своєї сім'ї. Бажано це залежить від ваших батьків. Наскільки вони були в ресурсі, наскільки були вони емоційно зрілими, наскільки вони взагалі змогли вам це дати, бо обставини бувають різні. Мама може хворіти, папи може не бути, і багато різних факторів. Чому це так важливо? Коли ми кажемо про професійний спорт, там дуже багато різних складових, завдяки яким спортсмен потім стає чемпіоном. В цілому, завжди всім рекомендую, особливо батькам, не ставити в професійному спорті все на результат, тому що це велика лотерея. А ставити, якщо ви батьки, на розвиток фізичний, ментальний, психологічний своєї дитини, який допоможе в подальшому її житті. Для тренерів, так, звісно, важливий результат. Для спортсменів важливий результат. Але бажано, щоб ми їм також розповідали, що спорт – це не тільки результат, це ще твоє зростання. Але буває таке, що спортсмени, які не отримали, в цілому це не тільки спортсмени, це взагалі і про будь-яку людину. Це відчуття особливості, це не те, що я вище всіх, а якісь нарцисичні якості. Взагалі ні. Це коли батько і мама дійсно поважають свою дитину, дають їй уваги. Додати 100% уваги – це неможливо, але все одно дитина відчуває, я значима чи ні. Так от, коли дитинка це не відчуває, вона починає брати це відчуття через вторинні вигоди. Які? А ця дитина починає часто хворіти, чи попадати в якісь ситуації, чи робити щось таке, що починають звертати на неї увагу, бунтувати і тому подібне. І тоді батьки, вони змушені звертати увагу на цю дитину. Якщо немає батьків, то це все одно хтось, бабуся чи хтось інший, починають більше звертати увагу і давати це значення дитини тільки через такий перегорнуту увагу. Що далі відбувається? А далі відбувається те, що такі спортсмени, коли вони зростають, вони можуть потрапити до гарного тренера, вони можуть мати талант, дисципліну, вони дуже часто більш трудяжечки, ніж ті діти, тобто тут також є ризик, коли дитина важлива, коли сім'я може сплатити навчання і тому подібне, тоді з часом, з підлітковим віком дитина не розуміє, навіщо мені рухатися далі, терпіти цю біль, терпіти ці обмеження, дієти і тому подібне, адже я можу це отримати іншим шляхом, де мені це все не потрібно терпіти, бо мені це можуть дати батьки. Це є дійсно такий ризик. І є і інше. Тут ми не можемо, до речі, знати, як воно вийде, але у дітей, які недоотримали цю увагу, це може бути нормальна, здорова сім'я, наприклад, народилася ще друга, третя дитина, і старша дитина вже залишилася без такої уваги. Це раз. Це може бути, коли рано народили дитинку, і батьки ще самі не розуміють, що нам робити. І вони самі залякуються і починають кричати на свою дитину, і дитина не доотримує цієї уваги. І потім такі діти, вони дуже часто можуть вимагати увагу від тренера, говорити, що мені недостатньо, він мене не любить, він чи вона, хоча тренер не зобов'язаний любити вашу дитину. І багато різних таких проявів через те, що вони так натягують цю увагу, якої в них не було, нестача цієї уваги. А от що саме цікаве відбувається далі? Вони починають більше травмуватися, хворіти, в них форс-мажори, можемо часто почути від них, це ж про мене. Тобто, бачите, вони знайшли цю важливість несвідомо, не спеціально, через те, що вони повторюються, це ж хто ж мог захворіти? Це ж тільки я. Оль, ти ж знаєш, вони навіть приходять на консультацію і починають говорити, що це ж зі мною так. Бачите, тут вже є моя важливість.
Ну це ж тільки я міг так травмуватися. Ну це ж тільки я могла так захворіти 5-й раз перед змаганнями. Ну це ж тільки я могла от так от. І знову щось таке там хвороба, форс-мажор, отруєння і тому подібне. І ось таким чином, таким виглядом спортсмен отримує цю увагу, яку не вистачило в дитинстві по різним чинникам, тому що достатньо емоційно зрілих батьків їх дуже мало, неймовірно мало. Це не добре, це не погано, це просто факт. І коли дитинка сама так обирає, а ми всі, будучи дітьми, у одних тих ж самих батьків, з одним тим ж самим розвитком, робимо різні висновки свого життя. Тобто, у одного того ж самого батька-алкоголіка один син стає священником, інший стає, знову ж таки, алкоголіком. Прийняти рішення дитиною. І це, до речі, правдива історія, те, що зараз я вам розповідаю. Раннє прийняти рішення. Так от, коли нам не вистачає цієї уваги, дитина ранньо приймає рішення, як цю увагу взяти. От таким дитячим ще своїм розвитком, мозоком, маленьким, от як дитинка змогла, так вона і вирішила. А от подалі це перетворюється в те, що ми маємо в анамнезі іноді дуже талановитого спортсмена, працездатного спортсмена, який слухається тренера. Ну, тобто в нас є всі складові, у нас є достатньо професійний тренер. Цей тренер може весь час з цією дитиною, ну це вже не дитина, коли вони зростають, їздити по лікарнях і доглядати, чи навпаки бути неуважним. І цей підліток чи дорослий спортсмен, я бачила і таке, коли цей підліток-спортсмен стає більш дорослим, ніж його тренер, і вирішує питання ще тренера. Але тут взагалі історія не в цьому. Історія в тому, що такі спортсмени на найголовніших змаганнях їх життя, чемпіонат Європи, світу та Олімпійських іграх програють. Бо вони звикли отримувати цю вторинну увагу, цю важливість, я важливий, через те, що в них щось не так. Це підсвідомий процес. З ним дуже важко працювати не самому психологу, а тому, що нема запиту. І цей спортсмен буде боротися до кінця, щоб це не віддати. Тому що все життя, всі свої 20 років, наприклад, він звик отримувати те, що це називається психологічні поглажування. Психологічні поглажування через те, що лікар каже, Боже, я таких травм не бачив. Тренер каже, ну тільки ти в мене така, ну тільки ти в мене могла впасти 5-й раз. Ну як так? Ну що ж таке? Психолог приходить і це погладжує також, каже, який тренер, да? Якщо він не спортивний, не професійний, не був там всередині внутрішнього, то психолог також може це погладжувати і казати, як же ж так, а як же ж тебе тренер мучає, чи ти знов травмувалася, ти знов захворіла, я співчуваю тобі. Замість того, щоб показати, дивись, це твій сценарій, де ти отримуєш важливість свою. Через те, що ти хворієш, ти травмуєшся, ти потрапляєш в якісь ситуації, ти десь там щось загубила, хоча тобі не 5 років, а 25. Ти знов зустрічаєшся з якимось чоловіком чи дівчиною, який треш повністю, і приходиш на тренування, не можеш себе зібрати і тому подібне. Бо знову в цьому стражданні є вторинна вигода, що це в мене, тому що колись потрібно. Це, до речі, психотерапевтична робота. Це не про чому іноді спортивний психолог може це погладжувати, якщо він чи вона не психотерапевт. Тому що це зміна сценарію – це психотерапія. І це можна одразу не побачити. Так от тому, що колись потрібно шукати ці ранні прийняті рішення, і ці ранні прийняті рішення про себе, вони ж не свідомі. Це ж не просто ти шукаєш щось, давай знайдемо, ми помадку цю. Ні, ми щось шукаємо, що сам спортсмен і не знає. Давай знайдемо, де ти прийняла рішення, що тобі не вистачає уваги, тепла, що от так зі мною. Тобто там була якась цепка, якийсь лікар сказав, моя ти хороша. Що ж так? І от саме в цей момент дитинка відчула цю причасність. Це те, що дуже важливо дитині. Приєднаність, причасність, увага, тепло. І от саме тоді, коли дитина це відчула від цього лікаря, якийсь
Боже, і ти так класно, ти так прогресуєш в тому, що ти виздоравлюєш. І цей лікар з нею приймає участь в її цьому процесі, а батьки не приймали. А батьки прийшли, ушли, батьки узнали, як результат, чи в школу ходиш, і добре, і нормально. І ось йде оця сцепка. І тоді дитина обирає такий формат через те, що проявляти себе через ці форс-мажори. І 100%, коли вони виростають, вони свої великі змагання, важливі змагання програють. Хоча вони можуть бути і чемпіонами Європи, і чемпіонами світу. Скоріше, їх кар'єра більш рвана така. Рвана – це про те, що десь вони виграли, 2 роки вони знов якась травма лікуються. Такі спортсмени можуть завершувати свою кар'єру через допінг. Не тому, що вони його прям прийшли, сказали, я буду вживати і тому подібне. Тому що вони потрапляють на нечесних лікарів. От вони мечаться. Да? Цей лікар що спочатку? Пожаліє, скаже, ти сонечка, ти стільки працюєш, давай тобі допоможемо. І в цьому уязвімому стані такі спортсмени навіть можуть сказати, да, бо вони дійсно уязвимі, вони ж також втомлюються від цього форс. Тобто вони це несвідомо створили, і вони самі ж від цього і втомлюються, і не розуміють. Вони приходять на консультації, коли їм 20-25 років, кажуть, я вже не можу. Але найцікавіше починається тоді, коли спробую їх полікувати. Вони не дадуть. Вони навіть коли в нас стоїть на кону Олімпійські ігри, я кажу, якщо ми не змінимо сценарій, ми тільки працювати спортивною психологією, це марно, це не про що. Він каже, ні, мені це не треба, зі мною все добре. А психотерапевт, він не може працювати без того, якщо його клієнт каже, в мене все добре, що ти хочеш від мене, давай, готуй мене до змагань. А перед змаганнями травма, а перед змаганнями форс-мажор, а перед змаганнями посварилися з чоловіком, а перед змаганнями, от саме тут я дізналася, що мій чоловік зраджує. Ага, раніше, тобто вона не хотіла це бачити, бо це було раніше, це реальна історія. Бусінька, не кричи, будь ласочка. Зайчик, дай я попрацюю, сонечка. І ось тут вони цього не бачать. Підсвідомо вони не готові з цим працювати, бо саме так вони отримують свою важливість. І навіть якщо на кону стоїть олімпійська медаль, це їх психіка це не розуміє. Не розуміє чому. Тому що, так, окей, я хочу. Розумом вони хочуть це. В психології є такий вислів: футболка спереду, футболка позаду. Футболка спереду, є заява, я хочу стати олімпійським чемпіоном, чи я хочу створити сім'ю. Футболка позаду, спробуй мене туди довести, чи, наприклад, всі ви чоловіки погані. Футболка спереду, я хочу сім'ю, діточок і тому подібне. Футболка позаду, ні, я вас всіх знаю, від вас потрібно втікати. Олімпійські медаль. Звісно, я хочу, я прийшла до тебе, я тобі навіть гроші свої плачу. Не Госкомспорт, я собі плачу. Тому що спортсмени не звикли такого професійного рівня платити свої гроші. Тобто для них це прям виклик вже прийти самим. І тут футболка позаду, навіть не намагайся це зробити зі мною. Пожаліти мене, я тобі дам. Погладити по головці, дам. І взагалі, може, ти не той психолог. Тобто, і потрошечку відходити, бо психолог побачив істину, з чим потрібно працювати. Тому без усвідомлення свого процесу сам психотерапевт чи спортивний психолог, він просто не може це зробити. Він може запропонувати, це як стоматолог, якщо відкрити рота, якщо ми рота не відкриваємо, що стоматолог, маючи найкращі інструменти в світі, маючи найкращу освіту, він не може вам щось зробити, бо рота закрита. От з психотерапією те ж саме. Якщо наш клієнт, навіть якщо йому показати, дивись оцей сценарій, він буде не готовий. Я бачила багато таких процесів,
Тільки одна дівчинка пішла в психотерапію, і то це вже вона завершила в професійний спорт. Всі інші, ні, вони також продовжують, навіть після спорту, продовжують жити, продовжують казати, ні, ну це тільки в мене. Продовжують, наприклад, там важко народжувати дівчата, а хлопці там якийсь треш знову ж таки, що ну так це ж про це про мене, оце їх найголовніша медаль, оце відчуття, що... Хоча потім вони дійсно втомлюються. Вони настільки втомлюються, що ось тут ця присказка, яка дуже давно є у всіх психотерапевтів, поки не настраждався, не заходь в цей кабінет. Да? Була така вивіска у одного психотерапевта. Тому що поки сама людина не скаже, я більше так не хочу, я не можу так більше, тому що з роками ти просто втомлюєшся від цих форс-мажорів, трешів, якісь стосунків, щось, що тобі важко досягати. Спочатку ми йдемо по гадалкам, по різним людям, таро і тому подібне, да що ж не так, да потрібно шлях відкрити. А сценарій, він все одно буде йти, бо внутрішньо ви так отримуєте свою перевагу. Ви кожен день так отримуєте свою медальку. І навіть велика медаль, олімпійська чи щось ще, не будуть і поруч. Да, зараз йдемо одну хвилинку. Йдемо. Поруч стояти з цією вигодою. Тому якщо ви помітили цю вигоду, не потрібно доводити до того стану, що поки я не настраждаюся, я не прийду. Прийдіть краще до будь-якого психотерапевта. Пропрацюйте свій сценарій. Хоча скажу одразу, це нелегко, це дуже нелегко, але воно того варто. Успіхів вам!